могли бы другого штраху выжить. Я думаю, что это спецсудом, когда я справа участки суд судья скачал, что решить, чем это будет, и были судом. Суду выделяете? Відмолі не можеш. Ну, а якщо з'явився представник вибору, чи на виявці невідомо, суд ставить на обговорення питання, а можливо, ставку буде судність. Можливо. Можливо, ваше, якщо ви були повідомлені під час. Можливо, з цієї хвилини зробити ставку за судність представника вибору. Просто скаргу підтримуєте? Так, ваша честь, підтримую скаргу повному обсязі станом на сьогоднішній день, якби мови КПК не виконано, будь-яких відомостей, внесено в ЄРДО чи не внесено, мені не надано. Тому скаргу підтримую повному обсязі. Все? Так. Що додається до нарочити? Ви бачите, ми тихенько пошуримо за шапаски наділи, що ми робимо. Тихенько, що це візьмете. А як же ви все на камеру записуєте і без масок ходите? Ні, наоборот, це по закону. Скидаємо. Прокоментуйте, будь ласка, в чому полягає ваша скарга на бездіяльність слідчого і що була за заява про злочин і як ви прокоментуєте невнесення відомості в ЄРДР слідчим ДБР? Це заява про злочин стосується судді Державного суду міста Києва Коренюка Олега Михайловича. Там йде втручання в СДР. Тому що, шановні громадяни, раджу всім перечитати положення про автоматичну систему документу обігу суду, затверджена Радою суддів України номер 30. І порівнюйте завжди дати надходження ваших позовних заяв, ваших клопотань з датами авторозподілу. Тому що якщо нема матеріалів справи протоколу із звітом про неможливість авторозподілу справ, це значить відбулось втручання в СДС. Тобто ваша справа попадає під потрібну суддю. При тому там дуже цікавий момент, що саме 21-23 суддя Коренюк, коли відбувся це по справі по карантину, по маски було подано позов. Саме 21-23 якимсь дивним чином липня виконувала обов'язки голови суду Дарницького Трусова Тамара Олександрівна. Ну, всі прекрасно, дуже багато хто знає, що якби це суддя така, що крутьвертні. Слідчий не вніс, притом у нас на офіційних відповідях повністю все час, дата, підтвердження, що відсутність протоколу і звіти про неможливість здійснення авторозподілу 21-22 числа. Суді не приймали збоїв в системі СДС, не протокол, попало на потрібну суддю. Ну а потім ви самі бачили, як вона розглядала справу відносно Сергія Леонідовича Новікова, до речі, тоді вже внесено відомості в ЄРДР по частині 3, 171, перешкоджання журналістській діяльності. Притом вона в самій же ухвалі, навіть не досліджуючи докази, вніс постанови, вирішила з посиланням на надані нами докази, там де взагалі не видно, що Сергій Леонідович був без маски, це ва-банку, коли ми сплачували судові, взагалі на доказах, ти навіть обличчя не видно. Вона з посиланням, не вивчаючи нічого, притягла його до адмінвідповідальності. Ну, поживемо. Несуть, не внесуть. Будемо чекати. Слідчі, як завжди, у нас треба декриміналізація. Вони у всіх декриміналізації. Так, слідчий ДБР, вам відомо, що слідчий ДБР чому не вніс відомості в ЄРДР? Чому не вніс? Та тому, що є, я не пам'ятаю, яка стаття КПК. І саме через цю статтю, ну, щось на зразок декриміналізації були. Тобто їм скільки заяв не подавай, вони не вбачають складу злочину. Не вбачають складу злочину. Вони просто відмовляють. Тим паче, ну це ж судді, це ж одна система. Та я так зрозумів, що якщо злочин вчиняє суддя чи який із чиновник, то ці злочини попадають під декриміналізацію? Так у них усі злочини такі попадають під декриміналізацію. Це щоб звичайний громадянин щось чинив, там декриміналізації нема. А от
А якщо без маски, то вже покараний. О, без маски це страшне, Сергій Леонідович. Це гірше, ніж атомна війна, гірше, ніж бомбіжка Хіросіми і Нагасакі, і хуже, ніж чума, яка бушувала там позаминулого століття. Бо без маски це все. Аж чуть, як ото коронавірусу, так лапками перебирає ліце. Там без маски це все страшне для нас. Все ж таки, на яке рішення ви сподіваєтесь? Задовільнять. Якби на постійно сподіваюся, ну це, скажімо так, не від мене залежить. Задовільнять буде добре, не задовільнять, підемо в апеляцію. Не задовільнять апеляція, підемо в Верховний суд. Виведемо на Конституційний суд, скасуємо, щоб можна було скаржувати там положення КПК, щоб можна було в касацію скаржувати. Ні, підемо в ЄСПЛ. Ну, крім того, шановна пані Коренюка Михайлівна і Сирбул Оксана Федорівна в суді Дарницького суду, суддя Сирбул це по мені, суддя Коренюк це по Селіні Дючуновикова. Те, що тут ми в судах там носить єрдер, це квіточки. От ягідки ми робимо трошки по-іншому, ми їх не висвітлюємо. Ягідки будуть все одно. І за це втручання в авторозподіл відповідати вам доведеться. Не все ж просто висвітлюється, що робиться. То вже таке. Принаймні, отак суддя веде процес. Не спитує, задовільнить, не задовільнить, але от як треба скарг. Скаргу підтримуєте, так. Да. Підтримую чи не підтримую. Внесли відомості в ЄРДР. Не внесли. Підтримуйте, да, підтримуйте. Все. Ну, а як не внесли? Ну, є чітка вимога законодавства, це стаття 214. Я вас зрозумів, але давайте звернемо увагу, шановні громадяни. Всі, по-перше, зверніть увагу на статтю 3 закону про правонаступництво України. Там чітко написано, закони та інші нормативно-правові акти, прийняті Верховною Радою УРСР, діють після проголошення незалежності України, так як вони не суперечать законам, прийнятим після проголошення незалежності. Це по-перше. І зрозумійте відмінність слова «чинний» і «діючий», «дійсний». «Чинний» – це законний, подивіться тлумачні словники, законний, там, легітимний, але за певних умов. Якщо ви пам'ятаєте, може, чи не пам'ятаєте, але окремо кожен кодекс повинен ще вводитись в дію закону або постановою. І річ у тому, що Кримінально-процесуальний кодекс УРСР, він був введений в дію закону, саме закону. І от дивіться, давайте просто для себе зверніть увагу, вже неодноразово піднімали цю тему, чогось ви не звертаєте увагу, і саме плаваємо в КПК. І от положення Ради суддів, рішення Ради суддів України номер 30, яким затверджено положення про СДС, а також із рішення Ради суддів України номер 25 15 року. І станом на 2021 рік там є таке декілька словосполучень. За виключенням кримінальних проваджень, підслідність яких визначається відповідно до Кримінально-процесуального кодексу, затвердженого законом УРСР, про затвердження КПК УРСР. Чому? Задайте собі питання, якщо є КПК України, КПК УРСР, ну начебто ж він втратив чинність в 12-му році. Але чому тоді станом на 2020 рік, вірніше 21 рік, фігурують саме законодавство УРСР? Бо воно діє і воно не суперечить. Не суперечить вимогам КПК. Абсолютно не суперечить. Те, що написали втратив чинність і втратив дію, це дві великі різниці. Це по-перше. По-друге, навіть зараз вже от беремо КПК там прийняли в 2012 році, але по багатьох судах, от, там 15, 16, 18 та зараз навіть 21 рік, от є свіжі справи. Наприклад, там людина вчинила там, ну, якесь дрібне правопорушення, там хуліганство, крадіжка, ще щось. І у багатьох судів, от є там вишечки, висять на дверях, розклад справ на сьогоднішній день. Наприклад, справа така, то іде перелік статей КПК України 2012 року, і в дужечках такі відповідальні за ці самі статті, але статті зазначені саме КПК УРСР. Ето как?
Розумієте? Тобто у нас КПК України, ну, якби, начебто він чинний, Якби не питання, ну, закони, все, ніхто ж не проти. Але він не прийнятий, не введений в дію, як положено, законом або постановою. І при тому у нас КПК ОРСР до сих пір діє, туди можна зайти через положення про Раду суддів України. Саме через нього. Як ж ви тоді визначаєте підсудність справ за КПК станом на 2021 рік? Якщо у нас зараз є КПК України. Тобто нам накидали, нас загнали в правила, в кодекс. Кодекс це навіть не слово закон. Може бути словом законів, як, наприклад, КЗОТ. Кодекс законів про охорону праці. Там всі закони зібрані. А може бути просто слово правила. Все. В цьому вся проблема. Розпочати досудовий розслід, про що проінформувати заявника охорони скарження не прилягає, повний текст буде проголошений 8.10.21 о 8.30 свідчі суддя. Судове засідання закінчено, коло вас. Дякую.